Питання забудови біля 14-ї поверхівки у Смілі знову на часі. Це питання вкотре активно обговорили члени постійної комісії міської ради з питань земельних відносин, містобудування, екології та раціонального природокористування на засіданні 20 січня. Нагадаємо, земельна ділянка тоді ще на вулиці Свердлова біля магазину «Комфі» та житлового будинку номер 93. Саме так значиться у документах, орієнтовною площею 0,176 гектара віддана в оренду ще наприкінці 2007 року за каденції міського голови Андрія Колесника. Нині на цьому місці на вулиці Соборній знову планують будівництво нової багатоповерхової будівлі, цього разу комерційного призначення. Це третій змін детальний план території, остаточні вроді би як наміри розміщення трьохповерхової будівлі комерційного призначення, яка буде готовлена із полегшених конструкцій без влаштування котловану на буронабивних палях із зав'язуванням розтворка. Детальний план там три рази мінявся, Ігор Петрович правильно сказав. Там була дев'ятиэтажка, потім п'ятиповерховий буде. Чотирьох, да. Чотирьох. Зараз що там буде? Трьохповерхова з полегшених конструкцій. Трьохповерхова з полегшених конструкцій. Адміністративно торгова будівля. Без бетону? Без бетону. Громадське обговорення на прошлому тижні пройшло, містобудівну раду пройшло, є позитивні висновки, зауваження не надійшло ніяких. Не прийшло ні одної офіційної письмового звернення, як це говорить позивне законодавство. 5 січня були громадські слухання, де був представник інвестора, розробник детального плану території і теж, ну, представники громадськості. Но ні від кого не поступило зауважень щодо розміщення даного об'єкту. Ні одного. І до нас в управління приходили. Є аудіофіксація. Є протокол, де немає нього зауваження. Єдине, що можна порадити, що от, ну, як висновку зробити згідно громадських слухань, що там треба буде перенести гаражі, там дано доручення розробнику і замовнику детального плану вияснити, чиї гаражі там якось попереносить їх, і вже на стадії робочого проєктування погодить із ОСББ розміщення даного об'єкту. Ну, як запевнив інвестор, що і це, звичайно, на містобудівній раді було, що там буде полегшене будівництво, тобто сваї, розтворк, без котлованів, полегшені конструкції. Там не буде ніякого монолітного каркаса, не буде, там не буде ніяких колон бетонних. Тому що буде плита по-любому монолітна. Ну, розтворк називаємо, так. Тут саме головне, щоб воно не дасть з'їжджати. По документах це буде блокована забудова. Блокована. Да. Але ж опять, на стадії погодження з інвестора із ОСББ, там є варіанти розрива там протипожежного, ну, там, збільшенням його. Це ж там буде просчитуватися прижені секції, ну так, да, отсеки так називаємо. Там, можливо, буде якимись, не знаю, якимись композитними матеріалами блокування будинка. Мешканці сусідніх будинків, остерігаючись негативних наслідків, б'ють на сполох. Запевняють, конструкції старі і нове будівництво може призвести до часткової руйнації тих житлових будинків, що з ним межують. Були представники у нас цього будинку, як розумію, їм рекомендували, що то, що ви говорите, що дом аварійний, ну це понятно. Для того, щоб сказати, що це дійсно аварійний будинок і там не можна будівництво, ну зробіть технічний звіт. Він насправді не так багато коштує, ну десь 10 тисяч гривень. Скільки там квартир? Ну може 100, да? По 1000 гривень зложиться і такий звіт надати, ну, чи по 100 гривень, так, да, я перепрошую. Тобто, ну ніхто її не надав, пропозицій, заперечень не було. Ну на стадії робочого проєктування там повинно бути погодження. Хорошо, а якщо от ми давайте розглянемо такий момент, от ми надаємо дозвіл, починають там будівельні роботи і дійсно проблема з будинком. Як тоді буде? Дивіться. Хто тоді буде нести відповідальність? Люди ж прийдуть зразу ж до нас, тут недалеко. Дивіться, ми ж дають. Скажуть, що ж вона робила. Ми зараз дозвіл не даємо, ми тільки затверджуємо детальний план території, де ми функціонально просто передбачуємо, що цей об'єкт може бути. А вже проєктування після містобудівних умов та обмежень, це вже задача замовника і проєктанта погодить розміщення цього об'єкта з сусіднім об'єктом. Я за що? Можливо, сам інвестор повинен заключити якийсь договор із жителями ОСББ, там, додаткову угоду, що на випадок того, що він власними силами буде потім усувати. Безпечно. Ну, це ж виходить, на цій же стадії робочого проєктування і буде один з вихідних даних, можливо, навіть погодження письмове із ОСББ.
і воно буде як документ у робочому проєкті. І це на слуханнях ми піднімали питання. Секретар міськради Юрій Студен спевен, всі нюанси варто врахувати, але відмовляти забудовнику чи чинити штучно перепони не варто, адже нова забудова – це новий сучасний будинок, облагороджена прибудинкова територія і, як наслідок, більш привабливий вигляд центральної частини міста та ще й додаткові надходження в бюджет Сміли. На Богдана, ви пам'ятаєте, як була забудова? Як там люди кидалися з піною і так далі? Зараз вони дякують, тому що територія вичищена і зроблена благоустрій нормальний і так далі. Земельну ділянку ми вибрали. Гаражі самочинно ставлять, це можна, так? Ця ділянка сформована вже 15 років назад, реально. Там будинок, там штроби на будинку старому, він передбачений на добуту. На блокування, так, да, секцію блокування. І я вважаю, що якщо грамотно, а я впевнений, що... Да, його ж ніхто не буде робити вище. Навпаки, усилиться будинок. Укріпиться, так. Однозначно, давайте робити все в межах законодавства. Якщо ми будемо вимагати якихось лишніх погоджень для кожного забудовника, то ми нічого так не побудуємо в цьому місті. Всі погодження повинні бути ті, які передбачені законодавством. Забудовник згоден налагодити прибудинкову територію, привести відповідність, там де прилеглі будинки. Понятно, там виникне питання відразу, що тільки почнеться демонтаж тих гаражів от на цій території. Це люди платять гроші за земельну ділянку, поставте його на своє місце. А на ній розташовує хтось самочинно гаражі. Ну це ж теж ненормально. Там буде буча, понятно. Ми будемо виходити, будемо вирішувати з людьми ці питання. Але треба шукати компроміс і давати розвиток для міста. Однозначно. Та останнє слово все-таки матимуть депутати Смілянської міської ради. Рішення про внесення змін до детального плану даної території в містобудівній документації прийматиме сесія. І лише у разі позитивного голосування більшості депутатів буде можливе технічне обстеження сусідніх будинків, виготовлення робочих проєктів і видача дозволів на будівництво.